Хочу показати вам, як виглядає моя спаржа. Я її сіяла приблизно 2 тижні тому, може трошки більше. Перед тим десь тиждень пророщувала насіннячко у воді, просто у воді, між ватними дисками. То на той момент, коли я її садила, то проросло мені буквально кілька штучок. І я вирішила вже не чекати і просто посіяла. Деякі кинула по 3, думаю, якась та й проросте. Оці, наприклад, всі 3 проросли. Кілька луночок взагалі не проросло. Оці вже ялиночки досить великі. Поки росте так, коли підросте, пересаджу її в більші горщики для розсади, а потім вже десь в кінці травня, на початку червня планую висадити на город. Може пізніше. Треба попасти під дощ, щоб було менше поливати. Отак.